Українець кантрі-кросу на багі відбувся у Кропивницькому. Позмагатися у швидкості приїхали 38 гонщиків з Києва, Харкова, Дніпра, Запоріжжя та Кропивницького. Реактивні автомобілі учасники перегонів припаркували на огляд публіки посеред площі героїв Майдану. За бажання всі охочі могли сфотографуватися з машинами та взяти автограф у керманичів. За словами автогонщиків, багі – один з найшвидших позашляховиків. Можуть розганятися до 130 км за годину. Водночас гідравлічна підвізка дозволяє пересуватися по пересіченій місцевості максимально плавно. Перегони для них, говорять шофери, це емоційна розрядка та нагода виплеснути адреналін. А для глядачів – незабутнє видовище та яскраві спогади на все життя. Це багі – сучасні ігрушки для дорослих мужчин. На обоих машинах турбированные моторы, 1 литр, 180 лошадиных сил там, 196 лошадиных сил здесь. Это машины обе 21-го года, в принципе, самые такие дорогие, самые хорошие игрушки. Найголовніше, щоб люди від цих змагань, да, спортсмени отримали відповідно результати, а щоб громада отримала задоволення, емоційне задоволення від краси, від потужності вільного вихлопу моторів, ну, от від того драйву, який заводить людей.